Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія «Київ-міста» на Київ 98 FM. Я поверну собі своє життя. Обіцяю. Написано маркером на стіні одного популярного закладу Києва. Там і кава, і тістечка, і модний одяг, намисто, музика та балкони з неймовірним виглядом. Я бачив, як туман обіймає хмарочос. Ніжно та тихо. Любові не існує. Написано на іншому поверсі цього закладу. А ще не існує моря, не існує повітря, не існує снів і мене. Але кава тут добра. Знизу хтось дописав: «Сонце, хто тебе змусив так думати?» А я розкажу вам, хто. Болото, по якому важко дійти до бліндажу із позиції. Міни, які падають поруч. Зав'язано туго на шиї мотузка зими. Частини людини розкидані, розгублені по полю. Химерно та неохайно. Сон, який змушує кричати. Дощ, коли тобі ще кілька днів чекати на зміну. І сонце, яке заховалось підвал, бо повітряна тривога. Дійсно, хто тебе так змусив думати, сонце? Коротка відпустка, кілька днів разом з дорогою, я бачусь з друзями. Ліплю з глини, вперше за 2 роки випікаю чизкейк, який так собі вдався. Разом з подругою спостерігаємо, як кішка зими схопила мишку вулиці. Тримає. Я можу дихати. Дорогу напроти перебігає дівчина, тримаючись за повідець великого худого пса. Десь виринають останні поверхи хрущовок, наче плавці батерфляєм мерехтять гірляндами. Ще трохи я знову захочу стати частиною звичайного міста. Вигулювати великого пса, смажити яєчню, пити каву в симпатичних книгарнях з високими полицями. Це небезпечно. Це дуже небезпечно. Спокійне життя – це хвороба. Викинь ці думки, наче використані бахіли. Втікай звідси у свій бліндаж, у своє болото, у свої міни. Я поверну собі життя. Я поверну собі життя. Обіцяю. Максим Кривцов, позивний Далі. Загинув 7 січня 2024 року. 34 роки йому було. Він в одному зі своїх листів до друга писав: «Тільки якщо я загину на цій війні, я стану класиком». Він встиг випустити одну збірку. Цінуйте живих митців. Я в котрий раз повторюю це. Живим це потрібно. Живим потрібна ваша увага, ваша підтримка і натхнення, яке відчуває митець, коли бачить або чує подяку від своїх фанатів і поціновувачів. Цінуйте живих митців. Це вкрай важливо. Я хочу сказати, що додати, точніше, що з 16 по 24 вересня в Україні відбувалася акція. Дуже корисна, цікава. І організував, значить, перший національний тиждень читання поезії. Він проводився за ініціативи Українського інституту книги. І ідея цього тижня була в тому, щоб привернути увагу соціуму до поетичного слова під час Великої війни. Хто зацікавлений почитати, що це був за тиждень поезії, будь ласка, хештег «Тиждень поезії 2024». Ну і наразі ми переходимо безпосередньо до нашої поезії, до сучасної української поезії і в передачі «Поезія Київ-міста» на радіо «Київ». Оленка Соколовська, добрий вечір. Добрий вечір. Українська поетеса, молода, цікава поетеса, яка сьогодні представлятиме свою творчість, свої вірші, а також вірші свого чоловіка,
Васько Духновського, який зараз в лавах ЗСУ захищає нас. Все так. Не єдиний поет, далеко який не єдиний. Далеко не єдиний, який захищає нашу державу прямо зараз. Тож перше питання, як ви вперше познайомились, пані Оленка, з поезією? З поезією? Перше знайомство з поезією мені не сподобалось, тому що це було знайомство в школі на програмі зі шкільної літератури. А як ви познайомились з Васько Духновським? Ми разом грали у виставі «Женщини з мого факультету». Це де було? В Києві. Зрозуміло. А мається на увазі, це був вуз, це був театр, це що? Ні. Це просто був її мистецький проєкт. Вона там написала авангардну сучасну п'єсу і просто зібрала своїх знайомих, щоб ми допомогли їй поставити. Ми просто тоді вперше побачились, до цього ніколи не були знайомі, але після цієї вистави подружились, а згодом почали зустрічатися. Чудово. Ну, ми насправді перший раз бачимо вас у нашій передачі, тому пропоную відразу почитати свої вірші. І, можливо, вірші чоловіка. Я почну з вірша чоловіка. Чудово. Далі свій. Троє янголів поселились у нашому домі. Матір годувала їх дешевими сосисками та омлетом. Янголи не жалілись, хоч готувала мама паскудно. Певно, тому батько й пішов від неї. Погана кухня, от і все. Троє янголів носили сині комбінезони, розмовляли чужою мовою і називали мене дитям. Троє янголів знали більше, ніж говорили. Хоча й говорили чимало, в основному про роботу. Троє янголів ніколи не вважали нас рівними, але завжди радо ділили з нами стіл, сосиски та омлет. Не знаю, що то за роботу мали янголи, але бачив, як вони прали після неї свої сині комбінезони. Вода наповнювалась чорним та червоним, і то не були журба й любов, а радше кров і бруд. Я запитав найстаршого з янголів, того, що мав найдовшу бороду і найменше зубів. Чия то кров на ваших синіх одежах? Наша і тільки наша, відказував він, чужої ми не терпимо. І поки бруд з янгольських комбінезонів осідав на стінках моєї ванної, я раптом чітко усвідомив одну очевидну річ. Іноді варто дуже сильно забруднитись, аби зробити цей паскудний і безжальний світ хоч трохи чистішим. А тоді я запитав у нього, у цього старого беззубого янгола, коли, мовляв, ви кинете весь цей бруд і повернетесь до Бога? Янгол незграбно усміхнувся і сказав із сильним східним акцентом: ніколи, дитя, ми не повернемось до Бога, бо ж ніколи його не покидали. Це якого року вірш? Це якого року вірш? Коли він написав його? До повномасштабки. Це один з його ще самих старих. Я почну так самих старих, потім подивіш. До речі, дуже цікаво. Ми сьогодні будемо читати... Оленка буде читати по два вірші. Свій і вірш чоловіка. І в нас буде цікавий момент визначити і різницю, і все-все-все, що поєднує і урізноманітнює цю пару. Це правда, поетично. Мені здається, це буде цікаво. Отже, наразі черга твого вірша. Да. Христос народився в районному пологовому за кошти платників податків. Серед жовтих плям та розбитого кахлю. Його потримали догори дригом, поки він не почав кричати через несправедливість світу, а тоді кинули докупи інших христосів. Христос виріс у п'ятиповерхівці, де на першому поверсі мешкали фарисеї, на другому – книжники, на третьому – збирачі податків, на четвертому – первосвященники, а на п'ятому – він із Богоматір'ю. Христос навчався в державній середній загальноосвітній школі номер 66. Любив фізкультуру, малювання, хоча й не мав великого хисту. Потім, коли почали розрізати жаб, то полюбив ще біологію. Христос вперше напився в 12 років. Вперше випотрав рибу в 8, а людину в 16.
Це була викладачка з біології та мова не про неї. Всередині риби він знайшов монету, як і загадував. Купив в автоматі м'ячика стрибунця і загубив його за 3 дні. Христос помер в 27 років у тій самій Хрущовці. Затопив весь під'їзд від первосвящеників до фарисеїв і навіть безхатніх демонів у підвалі. Лише тому його знайшли та змогли поховати. Також за кошти платників податків. Бо в наші часи в рибі вже не знайдеш такої суми, щоб стало на похорон. Христос не воскрес ані на 3-й день, ані на 9-й. Лише на 40-й нарешті повстав із мертвих, обгриз рештки гнилої плоті з рук та ніг, так і не наївся, і пішов до церкви, поїсти на своїх поминках. Був саме Великдень. А мені цікаво, ти навмисно підібрала релігійну тему? Так. І там, і там. Я спеціально підбирала віршики, щоб вони перегукувалися. Круто. А скажи, як ти взагалі підбираєш теми? Чи підбираєш ти теми? Чи воно просто пишеться і ось написалось? А воно просто пишеться. І написалось. З віршиками, мені здається, загалом поезія – це щось таке емоційне. А ти чуєш, чи ти бачиш образи і починаєш їх описувати? Ти все ж таки чуєш їх? Мабуть, скоріше чую, тому що мені важко сказати, мені легше працювати з текстовим візуалом, аніж із візуалом картинковим. Але текст це все одно теж візуал, тому, напевно, все-таки бачу, я думаю. Добре, от ти зараз прочитала два неселебетинічних вірші. Так. А як... Ну, я зараз з тобою говорю, тому що безпосередньо ж ти тут. Як ти ставишся до римованих віршів? Чи може це шарм певний, чи навпаки для тебе? Я вважаю, що зараз римовані вірші писати складніше, ніж верлібри, тому що Ліна Костенко може собі дозволити дієслівні рими, і ніхто за це вже не закенселить, тому що це Ліна Костенко, і вона може собі дозволити. Ну і в неї вони не банальні, ці дієслівні. От, власне, так. Але всім іншим людям, які зараз пишуть римовані вірші, їм насправді набагато складніше, тому що якщо верлібр – це просто образи, то римований вірш – це не просто образи, а ще є ритм, музичний ритм. Звісно. І, відповідно, це складніше. Ну, в верлібрі теж є ритм. Так, але там не… Він інший. Да. Він просто інший. А як ти визначаєш, наприклад, стиль? От ти визначаєш свій стиль якимось чином? Мені хтось колись казав, що я буду представницею зумерської поезії. Мені подобається це визначення. Цікаво. Давай послухаємо зумерську поезію ще. Окей. Рідко зумерська поезія в нашій студії, особливо, коли її вже визначають. Цікаво послухати. День велосипеда. Дід учив мене кататися на велосипеді. Казав, усі дорослі повинні вміти кататися. Якщо ти дорослий, ти вмієш. Якщо ти не вмієш, ти не дорослий. Я хотів бути дорослим, як мій дід. Настільки дорослим, що аж старим. Настільки розумним, що аж конченим. Сам дід умів їздити на велосипеді без рук. Навіть посеред глупої ночі. Його велосипед знаходив шлях за зірками і завжди повертав діда додому вчасно. Якось дід сказав, слухайся велосипеда. І зіштовхнув мене з кургану. Під землею завили привиди померлих воїнів, забрязкотіло залізо, замайоріли обличчя, запалав степ. «Крути педалі!» – кричав дід позаду. «Крути педалі, придурку! Мертвих не існує! Слухайся велосипеда! Він знає планету краще!» Він тягнув туди нас із велосипедом 4 кілометри. Цілих 1.5 години. Часто зупинявся і лаявся, а потім притягнув і сказав, залазь уже, бісове дитя, скільки можна з тобою возитися. Я боявся діда. Він був дорослий і кончений, тому заліз. Слухайся велосипеда, сказав дід. І зіштовхнув мене з кургану. Слухайся велосипеда, кричав він, коли я падав у чорне оране поле. Так повільно, що встиг побачити, як цокають гілки на куші шипшини біля підніжжя. Налічив 3 секунди. «Крути педалі!» – кричав дід. «Чого ти боїшся, дурень? Це ж просто велосипед!» «А справді?» – подумав я.
Чого я боюся? Це ж просто велосипед. Скоро шипшина проб'є північ, на горі засяють зірки. Всі мертві воїни в кургані знову заснуть, доки хтось не принесе на гору наступного велосипеда, не сяде на нього, не відштовхнеться ногами від верхівки пагорба, який і пагорб, і могила, і ніхуйовий, на думку мого діда, в велотрек. Справді, подумав я, чого я боюся? Поставив ноги на педалі, розплющив очі і сміливо в'їхав у шипшину внизу. Нічого, сказав мені дід, вирвавши в куща нас із велосипедом і знову притягнувши нагору. Ти вже майже навчився. Цього разу точно вийде. Тому що, повчально сказав він, велосипед – це не завжди приємно, але завжди цікаво. Завжди пиздець, як цікаво, додав дід, коли я врізався в шипшину вдруге. На четвертий раз я встиг розвернути кермо і звалитися перед кущем. На п'ятий майже його об'їхав, але втрапив колесом у крутову нору. На шостий мені все вдалося. Я озирнувся, щоб поглянути, чи дід це бачив, і знову впав. На сьомий раз мені все справді вдалося. І велосипед забрав нас із дідом додому, місячною доріжкою, як він і обіцяв. Недавно я сказав своєму онукові: «Настав час придбати тобі першого велосипеда. Всі дорослі повинні вміти кататися на велосипеді. Якщо ти дорослий, ти вмієш. Якщо ти не вмієш, ти не дорослий». Але мій онук відповів, що кататися зі мною не хоче, що бути дорослим не хоче також. І додав, що він мене боїться, бо я надто старий і надто кончений. У мене є продовження. І потім внук запитав діда: «А як це ти, діду, так досі вижив? Як це було?» А він казав: «Ну, ти знаєш, це так само, як їхати на велосипеді, і у тебе все навколо горить. І ти гориш, і велосипед». Є такий анекдот про сценаріста. Коли його запитали, як це писати сценарій, людина сказала просто: «Це коли ти їдеш на велосипеді, і все навколо горить, і сценарій горить, і колеса, і ти». Отак все просто. Так, це десь так і працює. Я думаю, не лише зі сценаристами. Це ж вірш чоловіка. Ні, це мій. Це твій? Це мій. Я абсолютно відчував чоловічу поезію. Заразилась. Як часто ти спілкуєшся зараз з чоловіком? Щодня, майже щодня ми листуємось. Ви переписуєтесь? Так. Коли в нього є інтернет. А саме спілкування? По телефону ми ніколи не розмовляємо. Mm-hmm. Я не люблю дзвонити. Mm-hmm. І по відеозв'язку теж не люблю. А вживу бачимось, ну, десь раз на 3 місяці. Ти їздив до нього? Так. Останні рази завжди їздила вже. Ротація в нього була десь півроку тому? В них не було ротації. Вони з 22-го року на Донбасі. І він не повертався? В нього було 3, здається, чи 4 відпустки за мені цей час. Мені здається, її бачив один так, раз. Так, він приїжджав кілька разів до Києва, в нього були відпустки, але з минулого року він в Києві досі не був. З минулої осені, здається. Я точно пам'ятаю, я сидів в Купідоні і розповідав, що необхідно більше давати поетам місце для майданчиків. Це треба правда? Більше про них говорити, бо їх мало знають. Він підійшов до мене, потиснув руку і сказав дякую, і пішов. А, мій мілошка. Тоді, будь ласка, його вірш. Його вірш. Перед сном маленький Туко завжди їв суп, пив узвар і слухав батькові історії про рідну землю. Ліжком була... Перепрошую. Нічого. Ліжком була пара дошок та купа соломи. І було воно гостре і незручне, як історії батька Туко, як і рідна земля. В історіях батька будувались міста із золота і вугілля, танцювали обвішані діамантами королеви, давнім воїнам упокорювалась природа, і орли споглядали пустелі очима шаманів. Як і має бути, як і було, як і буде. Батько Туку носив мішкувату робу, мав гарний голос, мав дуже негарне обличчя, спотворене роками праці та чимось іще, невимовним і завжди присутнім. Рідний край існував тільки в гарному голосі батька, у соломі,
у парі трухлявих дошок і в сонці, що йому так вклонялася мати. Переступати кордон свого краю – приємне діло. І гуляти із царськими левами, і ловити утрачену магію, і дружити із сонцем та місяцем, навіть якщо цей кордон окреслений тільки зморшками батька. Але улюбленою історією Туку була битва між синами Господніми та дітьми прадавніх духів. Бо ж Господь наказав своїм дітям зібрати в кулак землі світу і вбивати, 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 щоб весь світ постав храмом кривавим і жертовний вівтар не стояв забутим. Діти духів спиралися тільки на мудрість предків і на міцність списів, і на сміх та красивий голос, і на те, що це їхня земля, як і має бути, як і було, як і буде. В битві ріка розповзлась між пісками пустелі, і в повітрі значно побільшало духів, і чимало списів було зламано, і чимало згоріло домів. Але зрештою мудрість предків та красиві голоси перемогли. І Господь мусив забрати синів своїх назад до царства свого. Серед тих переможців боровся і батько Туку. Його спис бив влучно, але голос іще влучніше. Перемогу вони святкували разом із духами. Цю перемогу Туку вбачав у всьому. І в зморшках, і в мішкуватій робі, у праці, у супі, у зварі, і у впевненості, що колись Туку повернеться на землі, що й досі належить йому так само, як він сам належить їм, як і має бути, як і було, як і буде. А що Васько розповідає, він же ж пише там, він там пише. Так. Да. От мені цікаво таке. Як його побратими ставлять? Я впевнений, що він читає свою поезію і, можливо, прозу. Якщо він пише прозу, я не знаю про це. Знаю, що про поезію пише. Пише прозу. Так от, він же читає побратимам, я впевнений. Зрідка. Він частіше читає не своє. Не своє? Не своє. А своє? Своє дуже рідко. Окей. Менше з тим. Там контингент не настільки інтелігентний. А от мені розповідають, що контингент, можливо, не інтелігентний, але... Вони, напевно, ближче зараз ставляться до літератури, до поезії в даному випадку, в нашому випадку, аніж люди, які зараз живуть не на фронті, які от тут, серед нас. От мені здається, трохи дивно ставити тобі таке питання, тому що ти поетка, і ти спілкуєшся з поетами, з літераторами, і це твоя бульбашка. Так. В основному. Так. Але менше з тим, у нас у кожного є люди, які не перетинаються з нами по нашій професійній діяльності. От як ти гадаєш, на них може впливати поезія військова, сучасна, теперішня, нинішня? Чи все ж таки вони далекі від поезії як такої? Їм все одно, чи то про кохання, чи то про війну, чи то класична вже була поезія, написана давно, чи вона тільки ось гарячі пиріжки? Мені здається, що звичайні цивільні люди, вони знайомляться з новими іменами і взагалі знайомляться з поезією зі свого медіапростору. Тобто, власне, про Кривцова так само багато людей дізналися так. Вже коли новини запостили. Але, вибач, його, як тільки того... його не стало, все ж викупили. Так, але от саме і після того, да, і, ну, спрацювали саме ЗМІ, спрацювала медіабульбашка звичайних цивільних людей. Тому, ну, мені справді важко сказати, наскільки хтось далекий чи близький до поезії. Так. Але ти спілкуєшся з людьми, які не пишуть? Так, можливо, звісно. Можливо, навіть і не читають. Мені здається, що читають так чи інакше всі, але читають всі дуже різне. В цьому прикол, мабуть. А що, може, ти помітила, що саме? От ти кажеш, дуже різне. Може, ти помічала тенденції? Залежно від віку, от з того, що я точно можу впевнено сказати, більш старшим людям подобається римована поезія. Ну, звісно, вони звикли до неї. Так. Це прям настільки очевидна прірва між молоді, яка вже любить верлібри, і між старшими людьми, яким, ну, ні, пожалуйста, краще риму. Ну, знаєш, я тобі скажу, я от теж люблю римований вірш більш, ніж верлібр, але мені... Треба було певний час, щоб зрозуміти, як читати верлібр.
Це теж правда. Тому що його теж треба вміти так, читати. Так, інакше так, це просто, ну, просто мала прозова форма. Мої власні батьки, вони спершу також дуже довго, вони теж достатньо далекі від культури, вони теж дуже довго не розуміли, чому я пишу стихи без рифми, це ж як це взагалі? Чи це взагалі вірш? Так. А зараз вони вже такі, типу, іноді навіть, вони моніторять абсолютно все, що я десь викладаю, але іноді прямо навіть кажуть, так сподобалось. Ну, треба зазначити, що сучасна тенденція віршописання, вона не римована. Це правда. Увесь світ вже римований, ну, хтось пише, напевно, але це не є прогресивна штука. Це як вінтажне щось. Ну, так, може бути. Хтось зацікавлений в вінтажі, так? Цікаво, насправді, чи потім колесо сансари зробить обороти, знову буде в моді римована поезія. Можливо, але я вважаю модною римованою поезією – це реп. Справедливо, до речі. Так, да, до речі, справедливо, дуже резонно. Згідно. Вона набула ритму як такого, разом з бітами. І актуальних сенсів. Не всім реперам виходить писати, можливо, піднесено. Це правда. Все примітивно достатньо, приземлено, але в деяких є дуже прикольні образи. Мені здається, якраз уся приземленість, вона і додає актуальності, тому що у нас зазвичай римовна поезія, вона асоціюється там з шестидесятниками, з тією ж Костенко, з патосом, величу, жодних матюків і так далі. От, оце, а в репі це зовсім інакше. Це зовсім інакше, і там інші розміри, інші ритми. Роль поезії під час війни. Це питання? Це таке, так, да, це тема питання. І мені здається, як роль будь-якого мистецтва під час війни. Мені здається, що поезія – це більш філософський напрямок. Вміти читати поезію – це вміти читати філософію. Можу погодитись, так, тому що сприймати візуальне мистецтво набагато легше, ніж текстове. Абсолютно. І поверхнево читати вірш – це значить не читати його. Так. Треба уявляти, треба продумувати, що написав автор. Ну от, я пропоную зараз дати нашим слухачам і глядачам можливість подумати, уявити, що пише Оленка Соколовська і Васько Духновський. Навалюємо, сука, навалюємо, інтенсивність подій зростає, кажуть, в країні війна, кажуть, в країні криза, кажуть, навалюють. Захлинайся цією інформаційною сингулярністю, задихайся від нестачі порожнього місця на сторінках, страждай від голоду, кисневого голоду, сексуального голоду, звичайного голоду. А тоді одного ранку ти прокинешся і зрозумієш, що у тебе встав на фотку Олега Ляшка. Ну і жарти теж мають бути. І зараз? Ще один? Окей. Так. Як же це круто жити в Совєтському Союзі, мріливо думає підліток, що захоплюється лівими ідеями та монументальністю тоталітарного соцреалізму і лежить накурений на своєму ліжку, у своїй кімнаті, в приватному будинку своїх батьків за 10 кілометрів від межі міста. Як це думає, напевно, круто, коли діда розстріляли, а ти носиш значок октябрьонка. Як це круто, коли ти народилася в Криму, а померла в Казахстані. Як це круто, коли батько пішов по хліб і не повернувся, згнив у таборах. Як це круто, коли мати працює в нічну зміну, і вся її любов – це тарілка в холодильнику, накрита зверху іншою тарілкою, а ти змалечку знаєш, що потрібно економити світло і воду. Як це круто, коли брати і сестри вирвалися з провінції, переїхали в Москву, надсилають листівки, телеграми, кажуть «Приїжджай к нам, міру відіш!» А видно вам усім тільки железний занавіс. Як це круто, коли стається незапланована вагітність, черга на квартиру, пластмасовий Дід Мороз під ялинкою, путівки в Артек, що скажуть люди,
«Москвич» або «Волга», робочі колхозні, цагадирівські меблі, медаль за працю, розстріляний дід у Півиці, онук в піонерському таборі, граньоні стакани, пластинки «Мелодія», найкращий совєтський балет, найкраща совєтська медицина, найгірший совєтський алкоголізм. Як це круто, коли ти з самого ранку їдеш в інший кінець міста, бо там дешевше, а скільки тієї пенсії. Як це круто, коли ти показуєш дітям фотографії давно померлих людей і детально розповідаєш про обставини їхньої смерті. Як це круто, коли чекаєш на білий день, щоб дістати фарфор з серванту, а всі дні тільки чорні. Як це круто, коли ви 50 років спите в різних ліжках, а потім вас ховають в одній могилі. Як же це охуєнно, думає підліток, що захоплюється лівими ідеями та монументальністю тоталітарного соцреалізму і лежить накурений на своєму ліжку, у своїй кімнаті, в приватному будинку своїх батьків за 10 кілометрів від межі міста. Ну чому я не народився в ті часи? Ненавиджу своє життя. Це Васько? Ні, це мій. Це знову ти? Це мій. Попередній був його. Способи виразу, нові способи виразу. От у людини їх декілька. Там танок, пісня, література, образотворче мистецтво. Це так, на згадку, да? А ти якимось чином знаходиш нові способи самовираження? Мені здається, що нового нічого неможливо вже вигадати, але мені дуже подобається поєднувати різні. А саме? В принципі, що більше поєднати, то прикольніше. Це як колаж. Тобто у віршах використовуються візуальні образи, наприклад, у картинах використовуються написи, тексти і слова якісь. У музиці використовуються... щодо музики не буду говорити, тому що я не дуже музикантка. Там кольори. Власне, да. Так. Сім кольорів, сім нот. Так. Ну, загалом, це прикол з синестезією, мені здається, це те, що наразі можна назвати сучасним, найновішим якимось художнім способом виразності. Поясни. Поєднання всього, що тільки можна. Ну да, є таке. А от повертаємось до віршів. Ти робиш назви, створюєш назви віршам? Не завжди. Частіше ні. Добре, а давай поговоримо, коли створюєш. Ти вигадуєш назви, чи ти береш суть вірша як есенцію? Чи все ж таки це щось відірване? Скоріше друге. Звісно, назва має відображати смисл. Власне, чи має? Через це, я вважаю, що має, тому що назва – це ж теж складова твору. Власне, тому мені легше писати без назв, тому що придумати назву – це теж треба трошки напрягтися і додатково ще щось придумати. Але буває таке, що ти просто щось пишеш і вже прям чувствуєш, яка там буде назва, прям воно хорошо підходить. А буває таке, що думаєш, треба буде назву придумати, але по факту лишаєш просто три крапочки. І... Три зірочки, да, хочеш сказати. Да, класик по класиці. Та. Ну, а певна відповідальність перед читачем. Мені здається, що коли ти ставиш назву, ти вже натякаєш на конкретну тему, так, на конкретні обставини, можливо. Це правда. Коли назви немає, то ти даєш читачу або слухачу, дивлячись, в яких там ти де виступаєш, чи просто купив твою книгу, твої вірші. І ти даєш свободу дій фантазії читачеві, але от ти відчуваєш певну відповідальність перед читачем, коли даруєш свої рими без назв? Ні. Я, в принципі, не відчуваю відповідальності, тому що це був вибір читача. Мене читати або слухати, або... А якщо він не знає, от він взяв книжку, читає Оленка Соколовська, книжка така рожева, і він такий, ой, класний колір ніжності, життя, відкрию, почитаю. І починає читати, а там вірші без назв. Відповідальність. Все одно не відчуваю відповідальності.
Мені здається, що, ну, якщо йдеться, якщо для книжки, звісно, назва важлива. Конкретно для якогось одного окремого вірша назва не є аж настільки значущою частиною, щоб можна, щоб вірш мав обов'язково бути з назвою. Так само, як і картини бувають без назви. Звісно, з назвою прикольніше, але з назвою складніше. На початку передачі я запитав тебе, коли ти зустрілась вперше з поезією і як це було. А скажи мені, ти сказала, що тобі не сподобалось перший раз. Коли, по-перше, коли це було? Мені вперше, взагалі мені сподобався вірш вже в 4 класі. Сподобався? Сподобався. Хто це був? Борис Олійник, Ринг. Так. До цього все, що ми читали по літературі, мені абсолютно не подобалось, воно було жахливим. Я сподіваюся, що зараз шкільна програма хоча б трошечки змінилась. До речі, цікаво подивитись сучасні підручники. Кого вони вивчають, сучасні українські діти? Да? Це правда. Хто для них є українськими поетами, українськими класиками? Ну, а ми повільно підходимо до закінчення передачі. Я попрошу тебе прочитати ще свій вірш і вірш Васька, а також, як наші слухачі і глядачі знають, я завжди прошу наших гостей взяти якийсь вірш ще чужий. Ще чужий? Почну з вірша Васька. Давай. Оскільки ми говорили про назви, то такий раз вірш із назвою. Чудово. Мій соціально важливий вірш. Я і є той нацист, який мріє, аби всі віталися тільки словами «плотна зіга», різали горлянки за російську мову і влаштовували факельну ходу з будь-якого приводу. Я і є той лібераст, який хоче, щоб батьків називали тільки родітель-1 і родітель-2. Та й навіщо обмежуватися тільки двома, якщо можна з дитинства обрати гендер з-поміж сотень варіантів? Я і є той наркоман, який подає поганий приклад вашим дітям, який вважає смерть від передозу найпочеснішою і збиває з доброї дороги наївних добряків. Це втілення усього, що можна ненавидіти. Я втілення усього, що можна ненавидіти. Ми втілення усього, що можна ненавидіти. І колись ми зберемо всіх нацистів-наркоманів і їхніх пронумерованих родителів, і незліченні мільйони їхніх гендерів, і влаштуємо вам таку факельну ходу, що у всіх підгоратиме. Так і є, так і є. І треба сказати, що вже влаштовували, в когось вже підгоряло. Теж правда. Ну і Оленка Соколовська зі своїм віршем тепер. Окей. Untranslatable. Дівчинка з окупованої території України зустрічає хлопчика з окупованої території України. Йдеться в описі серіалу на Нетфліксі. Рейтинг 13+, жанр тінейджер-драма, жанр лавсторі. Дівчинка з окупованої території України знайомиться з хлопчиком з окупованої території України. Не може не познайомитись, адже вони навчаються в одній школі. Яскраві кольори, світлі приміщення, цитата Шевченка над зеленою дошкою. Діти сидять в коридорі на підлозі, штовхаються в черзі до їдальні, прогулюють основи здоров'я і фізкультуру. Звучить музика дітей-інженерів. «Діти інженерів – це наші батьки», – каже дівчинка з окупованої території України, хлопчику з окупованої території України. Каже, тримаючи його за руку на екскурсії до історичного музею, біля стенду про АТО, біля дорожніх знаків з дірками від куль. У субтитрах латиницею перекладено назву «Щастя», «Happiness». «А ми – діти біженців», – каже дівчинка. «Або діти сепаратистів», – додає хлопчик. «Треба створити такий гурт», – сміється дівчинка з окупованої території України. «Треба. Треба жити далі», – каже мама дівчинки з окупованої території України, коли знайомить її з новим чоловіком. Ще одним, а потім ще одним. Але не просить називати їх татом. «Треба вчитися», – каже мама хлопчика з окупованої території України. «Бо тебе заберуть в армію, і я тебе більше ніколи не побачу». «І я тебе більше ніколи не побачу?» – питає хлопчик з окупованої території України, дівчинка з окупованої території України, наприкінці навчального року, на дитячому майданчику, де біля гойдалок квітне бузок, після підсумкової контрольної з геометрії та поцілунку. «Треба жити далі», –
відповідає дівчинка з окупованої території України голосом своєї мами. Треба жити далі, читають глядачі в субтитрах. You have to live on. З бузку, просто під ноги дівчинці, повільно падає п'ятиполісткова квітка. Падає. Руде листя київських каштанів шародить під ногами хлопчика з окупованої території України. Лебеді материнства летять з озера в центральному міському парку. Десь неподалік рудий ліс рипить і гойдає гіллям у передчутті північних циклонів. Біля настільної лампи дівчинка з окупованої території України фарбує волосся в рудий колір. Звучить музика ницопотворно. Глядачі читають. Ten years later. Ницопотворно – це наше життя, каже жінка з окупованої території України чоловіку з окупованої території України. Каже з широко розплющеними очима, тримаючи його за руку десь у стабпункті в Донецькій області. Поряд лежить зрізаний піксель зі слідами від куль. У субтитрах латиницею перекладено написи на шевронах. «Тихо-тихо», – відповідає чоловік. «Потерпи трошки, і буде тобі щастя». У субтитрах латиницею написано «Untranslatable wordplay». «Тихо, дитино», – відповідає чоловік. «Тихо, дитино, біженців». Дівчинка з окупованої території України завмирає. Борти стратегічної авіації відходять від рубежів пуску ракет. Починаються титри. Зовсім трохи лишилось до титрів нашої передачі. І фактично... Я маю прочитати ще якийсь вірш, так, який на світ. Я ж хочу, і фактично ось залишився час для того, щоб почути від Оленки вірш поета, якого вона любить. Не чоловіка, напевно. Я зрозуміла, хоча, звісно, хотілося. Не чоловіка, а поета. Ти так подивилась одразу. Добре, оскільки сьогодні не було римованої поезії, так, зараз буде римована поезія. Це вірш Артема Полежаки. Угу. Прекрасно. Ладушки, бравушки, прятки, гляделки, лапотки, добаю-баюшки, потешки, сермяшки, кулички, канашки, кокошник, поребрики, аюшки, мышка-нарушка, дуняшка, избушка, елки-моталки, матрешка, ковришки, печурки, ярышки, лукошки, дубинушка, вошки-доблошки, пол бы елда, да сударня-бариня, сел да глутарю-калякаю. Дякую тобі, Господи, дякую тобі, Господи, дякую тобі, Господи, дякую. Оленка Соколовська зі своїми віршами, а також віршами свого чоловіка. Васька Духновського, дякуємо. Дякую навзаєм. Це той, хто дає лише неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія «Київ міста» на Київ 98 FM.